Утилізація новорічних дерев. 7 тисяч ялинок принесли кияни до спеціальних пунктів збору. Майже вдвічі більше, ніж торік. Що з деревами роблять далі, розповість Валерія Глущенко. Гуркіт техніки та аромат сосни у повітрі. Тут утилізують ялинки, які ще кілька тижнів тому прикрашали оселі киян під час зимових свят. Тирсу, що утворюється внаслідок подріблення, комунальники висипатимуть під коріння дерев і кущів у парках. Така підстилка виконує кілька важливих функцій. Вони служать для держати вологу, по-перше, щоб не так просихала земля. По-друге, не росте так бур'ян. І саме головне, для того, щоб мінеральні добрива залишалися. Воно ж перегниває, підживне, воно ж перегниває і залишається ж в землі. Екоутилізація ялинок у Києві відбувається вже не вперше. Кияни приносять свої дерева до спеціально облаштованих пунктів. Їх понад 40 в усіх районах столиці. За QR-кодом ви можете побачити найближчі ділянки по збору прийому дерев в інших районах або інших парках, а також дізнатися детальну інформацію про переробку. Якщо раніше пункти прийому діяли лише на базі «Київ-Зеленбуд», цьогоріч комунальники вийшли за межі підприємства. Зараз ми зробили нововведення і для зручності, для зручного сервісу зробили можливість киянам здавати новорічні дерева у скверах і парках. І це показало, що такий сервіс працює, киянам це зручно. Як наслідок, зросли і обсяги зібраних ялинок. Кількість дерев була там, в минулому році це було 4 тисячі дерев, а в цьому 7. Тобто ми бачимо фактично подвійне збільшення кількості дерев, які люди приносять на переробку. Це пов'язує, перше, із свідомістю, і друге, з тим, що люди повернулися все-таки до Києва більш масово, ніж це було в 2022 році. Закрити пункти приймання ялинок у Київ-Зеленбуді планували в останній день січня. Але комунальники розуміють, ще не всі кияни позбулися новорічних красунь, тож прийматимуть дерева й надалі. Ми на цьому не зупиняємося, ми розуміючи для того, щоб треба дати сервіс, зручність для містян, ми і в подальшому готові приймати ці новорічні дерева, але вже на території виробничих баз наших комунальних підприємств. Адреси баз, куди можна принести ялинку, є на офіційному сайті «Київ-Зеленбуд». Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».